записати ще один альбом, де будуть більше мої пісні власні. І відсоток пісень, якщо в попередньому альбомі було 10 народних і 2 авторські, то зараз, мабуть, буде навпаки. Хоча пісень гарних дуже багато, і я дуже хочу якомога більше вмістити в цей альбом. Зі Святославом буває по-різному. Буває дуже легко, буває дуже часто ми не розуміємо один одного. Він думає, що він знає як краще. Я думаю, що я вже теж щось трошки знаю і можна сперечатися з ним. Загалом ніяких таких конфліктів, як мене часто запитують, чому тут сперечаємось, чому сваримось, я такого не пригадую. Я більше сварюся зі своїми музикантами.